збройні сили нашої держави змогли завдати окупантам істотних логістичних втрат. Російській армії все складніше утримувати позиції на захопленій території. Крок за кроком ми просуваємось, ламаємо постачання окупантів, виявляємо і знешкоджуємо колаборантів. Ще одна важлива новина щодо Служби безпеки України. Відбувається кадрова ревізія служби, вирішується питання щодо звільнення 28 посадовців. Різний рівень, різні напрямки, але підстави схожі. Незадовільні результати роботи.